Ульяна Батасана. О, дякую, велике. Так, Руна Вей, thank you so much for your request. Дякую велике за трояндочки. Дякую. Так, я хотіла зіграти... River Flows in You? Добре, без питань. River Flows in You! So much for request. Тебе приємний голос, чому не співаєш? Не співаю, того що не вмію. Бадьорості. Ідея окей. Next. Ідея next. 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 Для бадьорості. Thank you.
Ясно. И Франківськ? Франківськ ніколи не була, до речі, в Франківську. Котра година? Ага. Так, ідея 10. Тен. Я грала. Thank you so much. Wow. Thank you so much for request. Thank you so much. Ой, хороші ноти. Чіц. Чіц. П'єно. You're welcome. Thank you so much. Scorpions next. Scorpions still loving you. Thank you.
Скорпіонс. Зроби щось для нас звучне, за це будемо вдячні цілком. Якийсь твір для вас зіграть. Ви мене поставили в тупік. Загнали прям. Пасакалія, окей. Якщо для засилу, Богемська рапсодія. Якщо я для Збройних сил зіграю Богемську рапсодію. Великий титанічний твір. Зараз Пасакалія, Гендер. Заставила нас їх плакати, я не хотіла. Шикен, thank you so much. Very nice, wow, thank you so much. Юрій, Мурку я не граю. Не граю я Мурку, не граю. О,